В окупованому Криму відсвяткували Хидерлес – одне зі свят у тюркських народів. За легендою, у цей день на землі зустрілися пророки Хидир та Ільяс. Святкували 4 травня біля Бахчисарайського водосховища. Потрапити на територію можна було через рамки металошукачів. Як святкували – дивіться далі. Національна боротьба, кореш, виступи фольклорних ансамблів, частування та сувеніри. Так в окупованому Криму святкують Хидерлес. Кожен район півострова був представлений окремим наметом. Дорогі співвітчизники, гості, друзі, я вітаю вас зі святом Хидерлес. Да здравствуй, Росія! Територія святкування обгороджена. На Хидерлесі чергували співробітники окупаційної поліції та Росгвардії. Праздник просто замечательный, нам нравится. Мы с большим удовольствием сюда приезжаем и танцуем свои красочные номера. Руслан Халапов, Олександра Сурган, новини ЮА Крим. За даними окупаційної влади, свято Хидерлесу відвідали майже 55 тисяч людей. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров на ці дані відреагував так. Там було 5-6 тисяч людей. Це було максимум. Зрозуміло, що окупанти будуть намагатися використовувати картинки з цієї зорганізованої ними події задля того, щоб пропагандувати, як вони опікуються, піклуються кримськими татарами.